Про нові послуги у дії докладніше ми поговоримо із Денисом Івановим. Це керівник команди впровадження електронних послуг Міністерства цифрової трансформації України. Вітаю вас, пане Денис. Доброго дня. Отже, нові сервіси. Автошерінг, техпаспорт, водійське посвідчення латиницею, повернулася можливість оплати штрафу за ДТП. Чому стільки уваги саме водіям? Ну, насправді, не так, що прям тільки на водіїв ми концентруємось. Насправді, головна мета Мінцифри – надати зручні державні послуги для всіх категорій громадян і сфер. Але так сталося, що саме зараз є можливість відновити безпекову частину роботи реєстрів, а завдяки цьому і сервіси, які працювали на цих реєстрах, поступово з'являються в тому числі і в застосунку Дія. Тому сервіси, пов'язані з МВС, вони повернулися, деякі сервіси повернулися, деякі нові сервіси вже з'явилися з позавчора в застосунку Дія для користувачів. Тобто ми можемо говорити про черговість якусь цих нововведень. Що тоді буде далі? Обов'язково, звичайно, ми працюємо як за планом, так і є моменти, коли ми позапланові послуги запускаємо, які викликані викликами часу. Далі в нас буде розширення сервісів, в тому числі і для автовласників. Наприклад, ті самі штрафи будемо поширювати не тільки на патрульні, але й на автофіксацію. Це вже було до початку вторгнення, але зараз ми поновлюємо і покращуємо можливість відображення штрафів за автофіксацію, а також можливості швидкої сплати за такі штрафи, за такі порушення. До речі, щодо можливості оплатити штраф, цю функцію на початку війни призупиняли. Чому зараз вирішили відновити цей сервіс і, можливо, як планується розширити можливості цього сервісу? Ну, сервіс відновили, тому що він є, його запитують громадяни, він є дуже затребуваним, а відновили, тому що змогли забезпечити саме безпекову частину реєстрів і інформація, яка в них зберігається. Тобто на сервіси відникались саме тому, що реєстри були відключені під час перших місяців війни, вторгнення. Зараз реєстри знаходяться у безпеці, а отже і сервіси також знаходяться у безпеці. І сервіси для власників авто, ми також працюємо в цьому напрямку дуже сильно і дуже плідно з іншими органами виконавчої влади. Більше за все працюємо з Міністерством внутрішніх справ, з Мінінфраструктури. І тому найближчим часом нові сервіси будуть з'являтися, будь ласка, користуйтеся Дією і користуйтеся цими сервісами для автовласників. А якщо йдеться не лише про автовласників, якісь інші штрафи ще можна буде сплатити через Дію? Ну, там не тільки для по штрафах ми запроваджуємо сервіси. Один з сервісів – це шеринг авто. Це можливість надати можливість користуватися автотранспортом. Не потрібно для цього їздити в сервісний центр або в кабінет водія. Можна все зробити в декілька кліків через Дію. Ось, ну, саме вчора один з успішних таких прикладів був, коли громадянин України знаходиться зараз на роботі в рейсі в іншій країні, моряк, і він за там декілька хвилин надав можливість дружині користуватися автівкою саме через Дію, повністю зробивши це онлайн. Тому це також можна використовувати як сервіс для автовласників. Це не тільки щодо штрафів, але й для зручності. Ну, зараз ви згадали про поїздки за кордон, і актуалізувався зараз переклад документів латиницею. Зрозуміло, через те, що багато українців виїхали за межі України. Скажіть, будь ласка, з якими запитами найчастіше звертаються люди з цього приводу? Так, запити почали з'являтися задовго, ще до того, як там 8 чи 9 мільйонів українців, на жаль, були вимушені покинути територію України. Тобто навіть з першого дня, коли в застосунку Дія з'явився закордонний паспорт, як з'явилось посвідчення водія або технічний паспорт, ми вже почали отримувати перші запити, як їх використовувати за кордоном, тому що вони були суто українською мовою. Потім ми додали рядочок, можна було дублювати мову українську, англійську, а зараз пішли на зустріч і зробили таким чином, що документи в цілому можуть бути перекладені і відображатися англійською мовою. Це може зробити будь-який користувач Дії у сервісному меню відповідного документу. І це допомагає дуже саме для використання цих документів під час посвідчення особи в будь-яких кейсах, які можуть виникати за кордоном, не знаю, там купівля або оформлення сім-карти.
за кордоном або реєстрація в якихось публічних установах, приватних установах. Дуже багато кейсів і в банках, багато кейсів в якихось там службах, які реєструють для видачі якоїсь допомоги чи ще якихось ситуацій. І були ситуації, коли просто для користувачів, для надавачів цих послуг було дуже важко перекладати або здійснювати який переклад українських імен та прізвищ саме на латинку. Були помилки в написанні. Зараз, я сподіваюся, ця проблема буде, вона зникне, тому що завдяки латинському написанню документів в дії є можливість 100% не помилитись під час занесення цієї інформації до якоїсь інформаційної системи за кордоном, незалежно де знаходиться наш громадянин. Скажіть, а є якісь країни, де Дія зараз має офіційний статус на законодавчому рівні? Да, це Україна, перш за все. Якщо ми говоримо про країни за кордоном, я розумію, про що ви говорите, ми теж маємо такі запити. Ми тут дуже потужно рухаємося в цьому напрямку. Навіть я б розділив рух в двох категоріях. Перша категорія, ми минулого тижня, у нас був міністр з Польщі, з яким ми вперше презентували, взагалі вперше в світі презентували таку можливість, як транскордонний шеринг документів. Це коли з Дії громадянин, користувач Дії може поширити свій паспорт, свої посвідчення водія в застосунок польський М-обиватель для того, щоб він підтягнувся там і можна було користуватись цими документами на території Польщі. Тобто такого ще ніколи ніхто не робив. І ми в цьому напрямку продовжуємо рухатись не тільки з Польщею, з іншими країнами зараз тривають переговори. Другий напрямок – це, звичайно, напрямок, щоб документи з Дії можна було використовувати, принаймні, якщо не на рівні з офіційними, паперовими чи пластиковими, за кордоном, то хоча б їх визнавали для того, щоб надавати ті чи інші послуги. Ми також зараз спілкуємося більше ніж з 10 країнами. Я думаю, що навіть сьогодні чи завтра будуть дуже цікаві новини з цього приводу. Не хотілося б попереджати офіційні новини, все ви почуєте. Але, знову ж таки, є напрямки, які об'єднують Європу з точки зору цифровізації. Наприклад, є консорціум, міжнародний консорціум з 27 країн Євросоюзу, які працюють зараз над створенням European ID Wallet. Це єдиний такий гаманець, де мають зберігатись єдині європейські документи, саме цифрові документи, я зараз говорю. І ось там Мінцифра, і, зокрема, Дія, приймає дуже активну участь. Ми працюємо над цим проектом для того, щоб була можливість в багатьох країнах використовувати цифрові документи, в тому числі з Дії. Пане Денисе, я вам дякую за все, що ви робите, і за те, що знайшли для нас час. Це був Денис Іванов, керівник команди впровадження електронних послуг Міністерства цифрової трансформації України. До нових зустрічей в ефірі. На все добре.